Друзі, всім привіт в ефірі Радіо НВ. Мене звати Сергій Жадан. І в нас сьогодні в ефірі спеціальний випуск присвячений проекту «30 найкращих оповідань Незалежної України. Для тих, хто не зовсім в курсі про що йдеться, я коротко нагадаю, що йдеться про те, що шановне незаангажоване літературне журі обрало 30 найкращих оповідань, написаних від 91-го року. І ми, от напередодні річчя нашої незалежності, намагаємося про це. На сьогодні в гостях авторка одного з цих оповідань українська петка, перекладачка і прозаїк Катерина Калитко. Кать, привіт. Привіт, дякую, що запросили. Дякую тобі, що прийшла, знайшла час. Будемо говорити про 30 найкращих оповідань. Спробуємо. Давай, знаєш, почнемо з того, що оповідання оповіданнями. Якось їх оцінювати. Це справа цікава, але було б, знаєш, поговорити більш концептуально, більш узагальнено про те, власне, що стоїть за сама 30 текстами. А за ними стоїть великий контекст. Ось стоїть контекст. Співіснування в нашій літературі різних поколінь, різних напрямків, різних стилів і різних шкіл. От ми тут говорили з Женю Стасіневичем про Житомирську школу, івано франківський феномен, Станіславівський феномен, перепрошую. І про те, що ну, фактично зараз така унікальна ситуація, коли дивись, от фактично в літературі у нас співіснують шістдесятники і поети, які прийшли після 2000-х, я навіть не знаю, як їх назвати міленіали <сміленіали>, так і ось оця ситуація за так от торту торту Наполеон, коли е, існують різні покоління, і фактично саме поняття літературного покоління, воно якось, по-моєму, втрачає втрачає актуальність. Воно втрачає актуальність чи не втрачає? Ти знаєш, з одного боку якщо ми вже вдаємося до аналогії з тортом Наполеон, він mm -hmm. якось ще не дуже вистоявся і не дуже ті коржі між собою просочилися mm -hmm. тим, що їх мало би поєднати в ціле. Бо з одного боку в нас поруйнувалася ієрархія, угу. і ми дійсно можемо існувати зараз в одному інформаційному е контексті, в одному літпроцесі. А з іншого боку, покоління страшенно розірвані. Тобто вони є, ми не можемо їх е заперечувати хоча би за віком і за умовами формування. І коли доходить до. Е Намагання одного покоління описати інше, ми бачимо, наскільки величезна прірва і наскільки нам бракує інструментарію для того, щоб одне одних упізнати і назвати голос. Коли ти говориш про її ієрархічність, ти про це говориш в позитивному контексті чи в негативному? Це взагалі добре для літератури ієрархія? Ну, ієрархія річ в собі, вона не є ні доброю, ні поганою. Вона mm. радше шкодить, мені здається, в тому. Тому дискурсі, в якому ми формувалися, скажімо, за радянських і пострадянських uh -huh. часів. ієрархічність пригнічувала, вона була покликана дати по голові сказати, що там тобі ще рано висуватися, а в тебе немає. Ще не час отримувати Не час Шевченківку отримувати так. Немає певної кількості книжок, немає певної кількості публікацій, в тих журналах тощо або що. Це вимагало ніби якоїсь, якогось послужного списку для того, щоб вважатися письменником. З іншого боку, ієрархічність як послідовність, як традиція. Як школа в найширшому розумінні, як цех, вона є дуже здоровим середовищем якщо, за умови, якщо вона формується здоровою, і всі учасники цієї ієрархії усвідомлюють, навіщо вона потрібна. І от з останнє, мені здається, у нас трохи кепсько. Може, тоді слід говорити не про ієрархічність, а про спадковість і вкоріненість? Безумовно, в такому контексті це звучить привабливіше. Але зі спадковістю так само, mm -hmm. ну послухай, в нас нарешті виникло в 90-х те, що Євшан закликав у цю літературу. Велика дискусія, велика, велике з'ясування стосунків, якщо можна так говорити, про літературу і про літературні покоління. Mm -hmm. Але ми досі не визначилися. Хто що від кого успадкував, якою мірою, і що в цьому було доброго чи поганого, ми постійно щось повертаємо, щось відкидаємо. Як, скажімо, 60-ники намагалися відчайдушно там щось відшукати з модерністського спадку і засвоїти, і як потім поети 80-х і радше 90 письменники. Автори угу. 80-х і 90-х е, намагалися заперечити це е, прагнення трибуни притаманне шістдесятникам. Не... Бо замінити прагнення трибуни прагненням естради. <риклад> Наприклад. Угу. І таким чином, ти знаєш, ну зі спадковістю, мені здається, це красивіше звучить, але не краще, ніж ієрархією, якщо ми говоримо про реальний стан речей. Слухай, а ти теж от жила дуже важливе і цікаве слово, яке час від часу оно десь виникає, знаєш на цих от маргінесах наших літературних якихось розмов, але фактично немає застосувань. Слово дискусія. От велика дискусія, справжня дискусія, до якої долучаються фахівці, долучаються учасники процесу. І от, в межах дискусії проговорюються якісь дуже важливі речі. Визначаються якісь вектори, та щось заперечується, щось напаки приймається. О, постійно от, є, можна почути, знаєш, це якісь нарікання на те, що неможливо, в принципі, виробити сьогодні в українському літературному. Процесі, середовищі, якусь дискусію, тому що не надається воно до цього. вже. Я думаю, в найближчому майбутньому це нереальний сценарій, бо ми прийшли до максимально резоматичної структури, угу. де якісь імпульси спалахують на різних кінцях цієї, з дозволу сказати, грибниці, яка просочує весь наш спільний простір. Соцмережі убили, власне. Культуру якоїсь, ну не хочу сказати академічної, так але ага. вищий вимір дискусії. Ми все, на жаль, зводимо переважно до срачів, у яких губиться ага. раціональне зерно, в яких ми виплескуємо з водою всіх наших дітей. Так поки що у нас не дуже весело складається розмова. Я пропоную ну, зробити ну, зробити ну, невеличку паузу, послухати якодай добру життя пістю пісню і повернутися до нашої з тобою дискусії. Друзі, і ми в студії Радіо НВ із Катою Калиткою намагаємося зрозуміти, чому в нас немає літературних дискусій, що в принципі відбувається в українській літературі, куди зникла літературна ієрархічність, і чи добре, що вона зникла, чи і не добре. І розпочати за браком дискусії свою, свою приятель. <laughs> Просто дивись, яка, яка річ. Ну, в принципі, мені видається, де не знати, погодиться чи не погодиться, що відсутність дискутування, відсутності самої цієї культури розмови, проговорення різних точок зору це скоріше, скоріш, ну не, не скоріше, це однозначно негатив. якийсь. те, що характеризує наше літературне середовище, не дуже добре. Неможливість в принципі вести розмову, чути співрозмовника і аргументовано висловлювати свою позицію. І це ж то, що, що мало би бути все ж таки, люди письма? Безумовно, бо так формується власне, та спадковість, про яку угу. ми почали говорити, і так, власне, цех визначає свої рамки. Але що мені видається критично важливішим, навіть ніж е, вміння і бажання чути іншого, безумовно, базове вміння, яке потрібне нам зараз, особливо в той час, коли угу. з яким ми зараз проходимо, з невідомими дотепер перспективами. В дискусії завжди формується мова самоопису. Покоління і конкретного автора. До того моменту, поки ми не почнемо. Це, хай це не буде дискусія в найкращих полемічних традиціях минулого, угу. тому що мені здається, що знов-таки в силу специфіки медій, специфіки. Кліпового мислення, якась тривала літературна дискусія, як точилася в часописах і розтягувалася на місяці і на роки, вона є неможливою, це не добре і не погано, це просто так є. Але, е, от, власне, той момент, коли е, потрібно означити власні рамки, описати себе в цьому світі, описати власні контури, назвати себе і зрозуміти, що власне. Яка в тебе тяглість і яка в тебе потуга на перспективу, це те, що мало би сформуватися в цьому процесі, що, як мені здається, трохи провисає тепер. Мені здається, що, мабуть, останні якісь рецидиви останні якісь спроби до такого дискутування, до витворення великої дискусії, це, мабуть, були дописи критичні, публіцистичні, асиїстичні на сторінках часопису Сучасність. Навіть уже пізніша критика мені здається все це настільки фрагментувалося, що не йшлося вже про якийсь єдиний наратив, про якусь ну, критика, це високочола, все таки так. розмова. Вона не, не так надавалася до трансляції в публічне mm -hmm. поле, в максимально публічний масовий. А От сучасні 90-ті роки, якраз от саме період найбільшого, найбільшої такої присутності, оприявлення покоління 80-х, це було були якісь спроби так? говорити, говорити і вести порахунки з минулим і пробувати якось прозирати майбутнє і можливо. От саме завдяки цим речам і тому, що ти говориш, ці дискусії як механізмові о -о проговорення самого себе, так, можливо, в 80 х і залишились таким останнім справжнім поколінням. Ну, я би ще говорила все-таки про дев'яностників ага. і про вашу цю таку могутню ревізію, рецепцію і критику шістдесятництва, яка для мене, наприклад, як для авторки, яка формувалася ага. в той період, так само була важливою і яка означила якісь речі, які я дотепер не мог до того моменту не могла намацати, і ви їх для мене назвали. Допомогли мені зрозуміти, що те, що я відчуваю інтуїтивно, є в інформаційному полі, його можна звідти взяти. А от уже з 2000-х, мені здається, поділ на покоління став дуже умовним. І десятиліттями, як на мене, він перестав працювати. Ну, він і раніше десятиліттями працював з а величезною натяжкою. Міру, так. Так. Мені здається, що був би сенс покоління формувати навколо стилістичних течій, ага. навколо літературних шкіл, але знову ж таки, в нас поняття літературних шкіл ну, десь розвалилося. Так і не сформувавшись. Можливо, останній знов ж таки останній якийсь такий вияв. Це був спроба витворення цього міфу довкола Станіслава та Ста Станіславського феномен. Він цілком вдався, Так, власне, це Плорома, це видання, цей проект. І дійсно це зафіксовано. Це те, що. Мабуть, з огляду на інерційність нашого літературного процесу, це те, що й досі багатьма критиками, літературознавцями сприймається як щось дуже актуальне і живе. Це зірцева модель просто ніхто... І досі досі он... хтось воює станіславським Там. феноменом, хтось його захищає. Це цікава річ. Хоча цьому феномену вже чекає. Йому ріки. нічого не прийшло на заміну насправді та. просто. І всі пізніші спроби творити менші літературні угрупування, mm -hmm. якось прив'язуватися. Ну, це е, природне людське бажання триматися в зграї і відчувати, що ти не сам і є такі самі, як ти. Але якогось відчутного впливу, якогось. Е, тільки для них характерного жанру ці угрупування не заклали на на жаль, чи на щастя, бо мені здається, це просто характеристика часу, це просто зміна структури часу і зміна його осмислення і висловлення. Знаєш, можливо, тут ще зіграло те, що змінилися соціоекономічні принципи існування літературного процесу, книговидавництва, воно, власне, з'явилося в нульових роках, незалежне книговидавництво, незалежні видавництва, і відповідно мені здається, що цей центр збирання цих зграй, про яких ти говориш, він перемістився до інституцій, редакції, видавництва, і, скажімо, там от, якісь книжкові заходи. Чи літературні заходи туди все перейшло, і довкола кожної з них збирається якесь своє коло авторів. І в цьому цьому скільки не може бути якоїсь стилістичної подібності, та? тому що люди, які збираються біля видавництва, ну навряд чи не всі там, наприклад, дуже різні так. Та, автори химерної прози всі, наприклад, та? чи там автори баталісти, та? Чи, та, ну, хоча є спроби створити форматні видавництва, <гум> наприклад, той самий Дім Химер Вінницький, який власне спеціалізується <гум> на, на тій самій химерній літературі, те, що до слова прийшлося, але це вже теж наслідок природного. Балансування ринку, тому що, угу. на щастя, він у нас почав формуватися. І спочатку, справді, Точками кипіння ставали видавництво, власне радше і видавництва, ніж будь-що інше, бо так. всі інші редакції в нас якось теж припинили природним ну, способом. Це зникли літературні часописи, зникли та. літературні газети, а якщо вони видаються до сьогодні, то видаються дуже маргінально, маргінально і не редакціями, а редакторами. Тобто є людина, яка тягне на собі проект і відповідно намагається далі робити це знаєш, такий симулякр літературну газету, яка існувала там скажімо, 20, 30, 40, 50 років тому. І, от, власне, знаєш, це теж. Такий момент нашого невміння позбавлятися від симулякрів і наших прив'язок, наших імпринтів, які нас формували на певному життєвому етапі, невміння відкидатися. Певний перший другий ступінь ракети ага. для того, щоб вона рухалася далі. Бо ну інколи треба злазити з дохлого коня ага. і просто йти далі пішки, бо є більше варіантів дістатися до пункту призначення. Слухаємо це вже щось більш життєстверне про дохлого коня. Тому давай ми зараз з тобою перервимося зробимо велику паузу і будемо говорити далі. Е, Кать, і що власне про дохлих коней, яких не міняють на переправоч, яких добивають в бою. Е. Болівар не понесе двох. Давай І всі інші улюблені теми. Повернутися, повернутися до початку нашої розмови, і от власне до теми 30 найкращих оповідань. Тут мені чим цікавий цей проект, тим, що, от попри суто задоволення читати чи перечитувати улюблені тексти, це ж все-таки така химерна, можливо, трішки штучна спроба витворити певну все-таки ієрархічність, все таки спробувати показати щось, що вважається кращим за інше. І, попри всю умовність подібного, Визначення в контексті літератури, тому що важко говорити, хто кращий письменник, хто гірший. І це ж зрозуміло, що це література трішки не про це. Але так чи інакше, от наші критики, наші журі взяли на себе таку невдячну справу. Вони, Страшні вони люди. Вони, та, вони просіяли літературу, і відповідно комусь, комусь дали щасливий квиток в майбутнє. Когось відкинули. І, відповідно, я переконаний, що буде багато заперечень, багато незгоди з рішенням журі. Але так чи інакше, вони це зробили. І в нас от тепер є ця картина, у нас є ці оповідання. І я до чого? Чи можете передбачити, що це справді може викликати якийсь резонанс, якийсь відгук, відгомін читацької спільноти, якщо ми собі уявляємо існування такої Ну, доводиться уявляти, і ага. ми її здебільшого знаємо в обличчя і багатьох навіть по іменах свою читацьку спільноту. Це зазвичай знайомі нам хороші люди і дуже тісне коло. Як би не хотілося вірити в те, що у нас 40 мільйонів читачів. Потенційних читачів. Потинці, це це потенційні потинцій потинцій та. Але так, ну ми будемо якось балансувати, ти good cop, я бед коп. Ти, ти будеш оптимістом, а я песимістом. <laughs> і десь посередині витвориться реальна картина. То я би говорила про те, що загалом наше середовище, крім найякісніших читачів, які здебільшого є якимось професійними літературознавцями чи людьми, просто які. Живуть літературою десятиліттями. спільнота реагує на відзнаки, на премії, на списки, на там, 10 найкращих книжок угу. тисячоліття і, і всі інші речі, які спрощують е, структурування, скажімо, пропозиції на ринку. Але я би говорила радше про такі речі і про е, навіть проєкт 30 оповідань Незалежності, не як про ієрархію, угу. як про канон. Бо канон це не завжди е, ранжування. Канон це просто визначення, так, називання речей, які добре, погано е, вплинули на е, розвиток літ процесу. Щось у ньому означили, якусь точку зафіксували. Відмітки на мапі. Угу. так, Тобто, от, графік і пев, пев, певні та? точки, певні угу. маркери. так. Безумовно, буде резонанс, безумовно, як ну, перше, що. Ми мусимо констатувати, в соцмережах буде срач, тому що в когось не буде їхнього улюбленого автора, не буде, буде там якихось. Не Безумовно, не буде там когось із високочолих класиків. Хтось розкаже неодмінно, що в українській традиції завжди подавали першим страву старшим, а вже коли там лишалося, то пускали молодших до столу. І от цей рівень дискурсу теж у нас присутній дотепер, як виявляється. Хтось розкаже, що ніфіга. Насправді це автори не ті, які мали би бути. Ну, тобто, в кожного ж є своє бачення, свої автори, і це прекрасно, що український літературний ринок, нарешті, настільки широкий, глибокий і багатий, що в кожного Свою можуть бути сута, свої улюблені ага. автори, які між собою не переконаються в одних і тих самих колах. Але знову ж таки, з нашої цікаво цікаві такі процеси і такі проекти ще і тим, що. Ось, зверни увагу, коли з'являються якісь нас. Описи, якісь списки, якісь от спроба витворення канону, попри всю там, скажімо, іронічність, чи іронічність, з якої ми можемо ставитися до цього слова. Щоразу з'являється багато читачів, які відкривають для себе якісь імена. Тобто ми, коли знаходимося всередині цієї кухні, нам здається, що ну насправді все очевидно. Все та? очевидно. Всі, всі, всі всіх знають, всі, всіх читали, всі і курсі. всі розуміють, хто чого вартий. Та? А насправді, поза межами цієї бульбашки існують інші, інші правила. І це, значить, на, на, наприклад, дивлюсь от Іван Антонович Малкович видав антологію української поезії ХХ століття, та, де величезна кількість чудових поетів. І я дивлюся реакцією людей і бачу, що ну, дуже багато хто для себе відкриває. Відкриває багатьох письменників, які там скажімо, ну зі шкільної програми чи з університетської мали би бути всім відомі. А ну, так само ні? в його поетичній серії, подивися, так. коли виходить так. оце о, проміжне вибране, так, поетів чи. чи... Фінальне вибране як у кого, mm -hmm. то в багатьох вже відкриваються очі на імена на наприклад, кейс Атили Могильного, який так, вийшов в цій серії, для багатьох людей це було просто про гріння, що та, так. Та, та відкриття абсолютно невоги, звичайно, називалося б як можна було не знати могильного. Ну абсолютно класика евергрін mm -hmm. і те, на чому ми здавалося би виростали і, і формувалися так. І тоді, знаєш, знову ж таки ми повертаємось до цього питання вкоріненості і перерваності цього вкорінення, коли ну, от, фактично кожне нове покоління, зараз, яке з'являється, воно починає заново для себе відкривати. Навіть не те, що світову чи українську поезію, а в принципі абетку, якісь основи абетки. Тобто, молоді люди, поети чи поетки, починають виписати свій космос, не помічаючи те, що цей космос вже був сто разів відкритий, що насправді його можна розширяти. тобто якась така робота, можливо, вона і добра, можливо, так і має бути, а можливо, і не варто витрачати ресурс на те, що вже є. Чимось писати першу нашу літеру, як писав ага. Юрій Ігорович у нарбутовому А, яке ми сьогодні з тобою згадували. Так, так. Але бачиш, історія ну, амбівалентна насправді, ага. тому що кожен поет, починаючи якусь свою дорогу, він, він так чи інакше перевинаходить світ. Інше питання, що на тому етапі, коли він розуміє, якщо він розуміє, що це для нього серйозно, чи ну просто ця справа е важитиме для нього там якісь роки чи десятиліття. Йому би годилося розуміти, як цей світ вже був описаний попередниками, бо багатьом здається, що вони винаходять абсолютно нові підходи. Які... А це велосипед виявляється а вже. Це велосипед, сьогодні. і в попередніх версіях він був подекуди краще. Угу. Тому ну, українські. Знаєш, якщо говорити суто дарвініській, то українській літературі не потрібно дублів авторів. В Україні не потрібні там, двоє Вінграновських, Україні не потрібно там, двоє Григорів-тютюнників тощо, тощо, тощо. І якими б не були симпатичними нам наративи наших улюблених письменників, все-таки з них потрібно виростати. До них спочатку потрібно доростати, потім їх потрібно переростати. А багатьом власне бракує згаданого інструментарію для того, щоб це зробити. Абсолютно з тобою згоден. Давай ми зараз знову ж таки перервимося і будемо говорити далі про наші ієрархії і покоління. Друзі, ми в студії Радіо НВ із Катериною Калитко говоримо про те, що власне відбувається у нас між поколіннями. І приходимо до висновку, що нічого не відбувається. Просто, знаєш, це дійсно такий дивний химерний час. Можливо, знаєш, можливо, він викликає подив, тому що в українській літературі такого ніколи не було. Коли співіснують мирно, спокійно, співіснують кілька поколінь, між ними немає воєн, нікого не репресують, нікого не відправляють в Сибір, ніхто не змушений писати партійні паровози, якщо не хочуть, звичайно, да? тому що можна писати їх, якщо та й пишуть, зрештою. Але, але намаці ну, на що нікого, ніхто не мусить цього робити. Та? І в нас, от, скажімо, є, ну, Ліна Васильівна Костенко, та яка присутня в Фейсбук, і в неї там здається, чи то 800 тисяч. Ну, щось таке, та якась нереальна цифра. Так, да, є Оксана Ставівна Забушко з Фейсбук. Де скажімо, 80 тисяч там 90 тисяч передплатників, підписників, фоловерів? Та і є сотні, тисячі авторів молодших, старших, які теж ось собі існують, і це справді нагадує цю тризому, про яку ти говорила, так? коли немає якогось центру, і для можливо, це, можливо, це в нас у, у все-таки відгомін того радянського минулого, коли так чи інакше, ти десь відчував центр. Зараз його немає можливо і не потрібен. Ну але послухай, є ж якесь загальне русло, в якому рухається ця вціля? Спасенна література. А чи є вам дуже добре, ру... бу... добре? Скажімо так, русла а. немає, але є гирло. Є гирло, в яке це теоретично має впасти. І гирло це історія літератури. Так? Тобто, ну, ну, з... куди, але я втроху. не хочу звучати а -а. патетично, та, вибачте, переб'ю. Ну, але ми говоримо про абсолютно технічні речі. Тобто, mm -hmm. ем, можна взяти субкультуру інстаграм-поезії, е, теж дівчата, хлопці з якимись... Тисячами і десятками тисяч підписників кожен з яких вважає, пише пише в коментарях, що боже, мій ці вірші беруть за душу Бу, за душ, і, і, і мурашки по шкірі. шкір, мурашки по шкірі і нічого -шкі. кращого ага. я досі не читав. Дотепер я поезії не любила, але я прочитала цей вірш, і тепер є така річ та от що з цього залишиться. Ну розумієш, мусить бути якийсь... Термометр, яким можна десь по дорозі в кількох цих потічках виміряти температуру uh -huh. і зрозуміти, яким буде море, в яке це все впаде рано чи пізно, і що в цьому морі може вивестися потім, зважаючи на характер води. Ну те, що ти говориш, та, воно логічно, і в принципі, цей проект «30 повідань, він же... Фактично є спробою такого інструментарію, спроби заміряти глибину течії, ширину течії і потужності. І ми власне говорили з Ростиславом Семківим і Женью Стасиневичем, які власне, є членами журі. І цікаво було почути від них, що як вони працювали з текстами. Тобто, це дійсно тут в уяві читача, в чи уяві письменника є певна усталена якась, якась, якась розкладка, та за там за останні 30 років, де ти розумієш, де на цій. Розкладці знаходиться, умовно кажучи, Ігор Марук, де там знаходиться, умовно кажучи, Наталка Білоцерківець, де знаходиться Галя Крук, наприклад. І тут, виявляється, от приходять критики, і вони все це переглядають, перечитують по-новому і пробують змістити акценти. І це щонайменше несподівано, але мені здається, страшенно, страшенно цікаво. Це цікаво і це потрібно. Бо інакше з нами відбувається те, що відбувається закостеніння в наших mm -hmm. е, старих ролях, в наших моделях е, співіснування, в наших конвенціях взаємної е, поваги, назвімо це так, хоча іноді це не, не зовсім, зовсім схоже на неї. Ну, але ми, принаймні, робимо вигляд, що нас мало, ми повинні підтримувати одне одного, ми ж, значить, команда і все таке і. Часом ми, власне, губимо вміння казати правду і е, відчувати так, як відчувається. Ми підміняємо е, штучними ієрархіями власне, е, живий процес, е, для якого важать насамперед тексти, а не імена. Угу. І тому, е, ну, я не знаю, це не, не, не обережно для людини, яка присутня в цьому списку, казати, що мені подобається цей проєкт. Ти не смійся до тебе. Це теж небезпечно. Ну, вас, але, де, трішки незручно. Я зу. От але він мені цікавий тим, що це власне 30 оповідань, не 30 авторів, не 30 так. книжок. Так, так, що так, так. це йдеться про конкретні тексти, які виконують конкретні завдання. Так, певний формат є на своєму етапі якимись маркерами, про які ми теж говорили. Але, знаєш, ще, ще мені здається така цікава річ, яку ми, можливо, не завжди усвідомлюємо: що оце річище, русло, про яке ти говориш, воно ж як справжнє будь-яке справжнє річище, воно має здатність змінюватися, та змінювати свій напрямок, відкривати там якісь так. іти обічними якимись потоками. Тобто, буде трансформуватися. Мені здається, що 30 років це якраз достатній період, щоб подивитися, як насправді щось змінилося в нашому уявленні і, в принципі, в читацькому уявленні про літературу. Ну, я би радше знаєш опиралася на професійну спільноту, тому mm -hmm. що читацькі уявлення е, не завжди е, має довгу пам'ять. Ну так Ми хибуємо на на оцей от синдром Золотої Рибки, коли е, люди, які були три роки тому в топі в одному з рейтингів, е, третій, за три роки опиняється або Підвалі цього рейтингу або взагалі про них ніхто не звучить. Або інші рейтинги та, та. зникають і та і зовсім інші формати їх замінюють. Тому е, дуже амбівалентно і дуже умовно з читацької рецепції, але я би е, все-таки говорила про е, ті ниточки, які всередині себе натягує професійна спільнота. Знаєш, угу. це як в іудейських господах на шабат натягували ерув. В межах якого можна було ходити, і розуміти, що ти там виконуєш заповіді Шабата. Тобто, uh -huh. от, поки ми всередині цих мотузків, натягнутих між е людьми одного поля, е, рухаємося і розуміємо, куди ми рухаємося, мені здається, це продуктивний процес. Бо ну, зважати на е автор, який е пише завідомо на публіку, програє. Він мусить зважати, і це прекрасно, коли є читацька аудиторія, яка чогось чекає, чогось не очікує, як можна здивувати. Але я не хочу прозвучати зараз якось е, так е, снопськи. Але мені здається, що ну, все-таки література є самоціллю для автора. Не можу з тобою не погодитися. Мені здається, це дуже важливо, що ти це сказала, і дуже важливо, що у нас це прозвучало на сам кінець. що Рейтинги рейтингами, єрархії, ієрархіями, але самодостатньо є саме текст, саме література. Мені здається, це найважливіше для всіх і письменників, і читачів. Ну, ти думаю, от на цій э, тримано життєстверей ноті ми можемо завершити нашу розмову. Катя, тобі дуже дякую. І я дуже дякую. Друзі, з нами була Катерина Калитко, і ми говорили про проект «30 найкращих оповідань Незалежної України. Всім дякую, всім до побачення. Катя, дякую тобі ще раз. Спасибо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну тут, тут, ну чесно.